Ранкові ворони літають, як дрони, викаркують з неба пророцтва сумні. І валяться стіни Ієрихону, і попіл здіймається білий, як сніг. Горять перспективи, ліси, вуглеводи, горять монітори, екрани горять. До пекла йдуть нерозумні народи, так радісно, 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 блядь. Виходять на берег боги океанів, і ріки виходять із берегів. Христос із екранів читає коани на милі, змінивши фінансовий днів, і падає. Падає, падає небо, а вгору ростуть розпрекрасні гриби. І кроком повільним у ритмі дабстепу мерці напівсонні виходять з гробів. І шириться, шириться дух карнавалу, ростуть ареали гібридних боїв. А зграї ворон відлітають помалу кудись за Юпітер, у теплі краї.